чим зайняти себе ввечері у п'ятницю. Тим більше, коли у тебе професійне свято. Зібратися колективом у караоке, зіграти у боулінг – як все банально. Команди телеканалу «Зет» не шукає простих шляхів. Попрацювати мізками вирішили зетовці та влаштували собі інтелектуальні бої. Що наша жизнь – ігра! Так вирішила команда нашого телеканалу. І за допомогою Ліги брейн-рінгу Запоріжжя організувала собі на честь професійного свята «Мозковий штурм». Брейн-рінг – чудова можливість проявити свою кмітливість та винахідливість, вміння логічно мислити та уважно слухати, використати врешті-решт свої обширні знання безпосередньо на практиці. 4 команди – 4 гри. За визнання найрозумнішими боролися представники ньюзруму, відділу програм власного виробництва, оператори та режисерський сектор. Як люди творчі і назви командам обирали відповідні. Новинні терпіли, менше повітря, великанчики та фаворити. Однак, як човен не звете, так він і попливе. Але не будемо забігати вперед. Безумовно, яка ж гра без музики. Супровід брейн-рінгу створювали артисти студії «Артстайл». Ведучий Володимир Ніколайчук провів жеребкування, згідно якого першими грали новинні терпіли за зеленим столом та менше повітря за червоним. Назву останніх, до речі, треба було вимовляти з певною інтонацією. Менше воздуха. А, все. Менше воздуха. Повітряним капітаном був Євген Яковенко. Дар'я Сімутіна очолила новинних терпіл. У першому ж раунді менше повітря отримали 1 бал. Потім рахунок зрівнявся. Команди завзято не поступалися одна одній. Врешті лідерство вирвали новинні терпіли. Опоненти оголосили музичну паузу. Невеличка перерва мала допомогти команді Євгена Яковенко зібратися, проте дива не сталося. Новинні терпіли отримали перемогу з рахунком 5-3. Другою парою півфіналістів були великанчики Наталії Гордибакіної за зеленим столом та фаворити Івана Черкашина за червоним. На питання до капітана фаворитів, як проводився кастинг учасників, Іван відповів так. Що не могло не розвеселити усіх присутніх. Отже, настрій у команди був позитивний. Можливо, саме тому грали фаворити з легкістю, впевнено отримавши перемогу у сеті. З рахунком 5-2 червоний стіл обійшов зелений. Вокалісти студії «Артстайл» додали ліричної ноти заходу. Адже попереду були фінальні бої. За 3-4 місце змагалися команди «Менше повітря» та «Великанчики». Команда Євгена Яковенка, як і у першій грі, спочатку вирвалися вперед. Але потім, після невдалих відповідей, не змогли утримати свої позиції. Змінило хід гри питання з чорною скринею. Великанчики Наталії Гордибакіної дали миттєву відповідь і отримали одразу 2 очка та пляшку міцного у подарунок. Останнє питання у цьому раунді принесло очікувану перемогу великанчикам. Попереду залишалася вирішальна гра фаворитів та новосних терпіл. Легка нервозність витала у повітрі. Гра за першість вирішальна. Пильно за перебігом дій слідкувало начальство. Команди зібралися і почалося дійство. Відеопитання музичне з чорної скрині. Хвилювання збільшувалося. Хто ж переможе, фаворити чи новинні терпіли? Здавалося, напругу можна було різати ножем. Команда Івана Черкашина дивувала миттєвою реакцією і суперників, і глядачів у студії, не залишаючи новинним терпілам жодного шансу. Фаворити зробили гру. Це було блискуче. В суху з рахунком 6-0 команда за червоним столом обставила супротивників. Грандіозна перемога. Найкращим гравцем брейн-рингу була визнана Олена Дмитрієва з фаворитів. Її влучні відповіді принесли команді не 1 бал.
Отже, гру було зроблено. Це було незабутнє свято розуму та професіоналізму, адже на телеканалі Z працюють найрозумніші та найталановитіші. Безумовно, менше повітря та великанчики вимагають реваншу. Тож, далі буде!